У свій день народження Димитрову було що показати. Місто, яке стало більш чистим, навіть у свято продовжило роботи, що не завадило гідно зустріти гостей. Одна із значущих подій – відкриття фонтану. За кілька хвилин до цього тут було стільки людей, що буквально не пройти. Ми показали, мабуть, в цій області, що можна зробити за короткий срок. Всі вместе, рука об руку, кожен доповняє, допомагає друг другу. Я думаю, что мы в дальнейшем будем также трудиться, а вот на этой площади, по-моему, чего-то не хватает, наверное, вот часов, наверное, вот там на третьем этаже буквально просится. Можно будет, наверное, Новый год у нас на этой главной площади встречать, наверное, с боем курантов. Димитров до свого 100-річного ювілею приурочив прийняття уставу міста, нагородження найкращих та масштабний концерт. Але саме велике і найбільш значуще святкування пройшло в неділю. Тут його відчув кожний. У парку працювали аніматори, гойдалки і каруселі на будь-який смак, а на стадіоні «Шахтар» змагалися у пейнтбол. Адреналін в чому заключається? Просто відвести душу в цьому. Вот. Ну, а так, радость просто, эмоции переполнять. До вечернего концерта стадион заповнился настолько, что, здавалося, все місто пришло на свое свято. Тут все пройшло на высоком уровне. Губернатор области и голова Донецкой областной ради особисто привітали димитровчан с их святом. Добра и счастья вам и вашим семьям! С праздником вас! Ну, а вашему мэру я скажу так, пусть он всегда рассчитывает на помощь и крепкое плечо областной власти. Мы всегда будем город поддерживать, в том числе финансово. И в вопросах обеспечения специальным транспортом уже подано в областной совет на ближайшей сессии будет рассмотрено 650 тысяч на новую мусороуборочную технику. Еще дадим деньги городу на освещение. И кроме того, еще экологические деньги тоже будут выделены на развитие Димитрова. А далі був концерт. Та такий, що міліція ледве стримувала глядачів, які так і рвалися на сцену. До речі, в цьому році живого рожу димитровці подолати так і не змогли. Легендарний Отован виступав близько години, весь час освічуючись любви до Димитрова. Стільки ж співала армія, яка пообіцяла прописатися в місті. Група «Діафільми» заявила, що Димитров – найкращий. І вже пізно ввечері ми змогли задати кілька питань міському голові. Как сторона принимает, что вы наверняка устали. Хочется, чтобы он закончился, или все-таки хочется растянуть это мгновение? Вообще не устал. Неправда не устал. Хочется, чтобы он продолжался, продолжался и продолжался. Я не могу не спросить этот вопрос. Говорит о том, что вы от нас скоро уходите. Это правда, нет? Що відповів Руслан Трибушкін, а також більш повну версію свята і все музично-піротехнічне шоу можна буде побачити на нашому каналі у п'ятницю о 18 годині і в суботу о 15:10.